Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Давно мріяв зробити собі таку іграшку, так сказати, точилочку із Вінчестера. Значить, я його розібрав, все саме цінне з нього витягнув, неодімовий магніт. Я далі покажу, для чого я його сюди положив. Значить, так сказати, моя думка про все це, про весь цей Вінчестер. Я його тут трішки спиляв, тому що думав, що я на ньому буду або ж зможу заточувати ось такі ж жабоколки, але як виявилося, обороти тут дуже високі, а потужності якби дуже він слабий для того, щоб потягнути всю площину нашого ножа. Тому заточити такого ножа буде, я думаю, важко і довго. Якби не стоїть навіть витрачати час. А от один його великий плюс цього всього діла, це на ньому можна затачувати наші сверла. Адже обороти високі, площадь, якою ми будемо торкатися до нашого наждака, невелика, і заточка проходить, по-перше, швидко, а по-друге, точно, тому що наш круг виявився рівний. До речі, я його клеїв на 88-й клей, як завжди, обезжирив його, наніс клей, взяв дві дерев'яшки по обидві сторони і зажав на 12 годин тиски. Через 12 годин зняв, обрізав лишнє, це наждачний круг сотка із болгарки. Одне, що ще радує, що можна такі самі вінчестери розбирати, знімати диски і ставити наждачку ще більше мілкішу по своїй зернистості. Тому що ця, як для мене, начебто крупновата. Ну, взагалі можна нульовку поставити, кому на які потреби потрібно. Так, ще один мінус цієї, так сказати, точильної установки, це те, що обороти дуже високі у цього круга. І коли ми хочемо щось заточити, наприклад, те ж саме сверло, або ось у мене є такі пікові сверла, я вже їх позатачував, дуже мені сподобалося, можна дуже гарно підвести цю піку, і вона гарно по дереву сверлить і бумагу, ну дуже, дуже хорошо, мені подобається, я в основному працюю такими піковими сверлами, і тут на, так сказати, цьому точілці цій можна добитися більше, точнішого результату. Але один мінус той, що тут високі обороти і наша стружка металева летить в усі сторони. Я вже її тут трішки прибрав. І якраз оцей неодімовий магніт, який тут, як би так сказати, оказався просто случайно, я його приліпив, то він цю стружку металеву, яка злітає по сторонах, він її більш-менш, я так думаю, процентів на 60 хоч улавлює. І нам потім менше буде прибирати. Так, значить, за питання я йому даю від обичного трансформатора. Це блока живлення, він пішов у мене разом із USB перехідником. Ну, в общем, не важно. Можна запитати від комп'ютерного блока живлення. Так, включаємо. Ось. От, наприклад, оце сверло у мене було, воно поломане. Я його заточив. І надалі я можу ним користуватися. От. Для прикладу покажу, як він працює. В общем, якщо комусь потрібно зробити або шило кругле, в общем, добитися ідеально рівного круга або заточки, то це варіант дуже хороший. Адже наш наждак вийшовся рівний, не б'є і доволі цікаво працює. Ну, по факту, так сказати, іграшка, але цікаво, можна з нею працювати. Дякую за увагу.